Давай, бігом, поки світло є. Щоб насіння добре мати, сани, не потрібно поспішати. Є насіння для родини та для цілої країни. Сан Саміч – антистрес для рідної країни. Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон – посилена противірусна дія, зменшення запалення, полегшення симптомів, зміцнення імунітету. Ергоферон – потужний удар по вірусам при грипі та застуді. Це Макс, Юля та я – оптигриль еліт від Тефаль. Я створений для справжніх шанувальників м'яса. Залежно від товщини, я підбираю час приготування ідеального стейка на різні смаки. Ідеально. Тефаль. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю. Зустрічайте новинку «Гурме Голд» – соковита насолода. Це повільно приготовані делікатні шматочки, що не залишать байдужим найвибагливішого гурмана. «Гурме». Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. У 2022 році я відчула, що таке справжній жах. Мене почала мучити тривожність, постійна напруга та страх. А раптом завтра стане ще гірше. Не спала ночами. Була роздратована. Я не могла зібратись та відновити контроль над своїм життям. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокійливий. Квайт допомагає здолати стрес та заспокоїтись. Квайт заспокоює і на душі стає легше. Вітапрост комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Сьогодні вирішальний матч, а у моїх вболівальників горло болить. Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі із приємним смаком. Мам, а футболісти користуються Тантум? Так, і ще мільйони людей в десятках країн світу. Сприйте людину під Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі. Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. Збереження краси. Натобіотин. Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил. Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю. Яскраве кіно на новому каналі. Завтра. Сиділа? На шпагаті сиділа. Це мені подобається ще більше. Жарти на максимум. Трьох пальців можу поламати четверте ребро. Імпров лайв шоу. Завтра о 20:00. Дивись на світ по-новому. Нац! Божевільно горіховий краш. Сьогодні. Та що вже знову? Він татові підключив російський канал, тепер у нас крику на всю хату. Лагідна депропагандизація. Це чорний рот Соловйова. Лагідна українізація. Де ж де Бітлз? Де Ролінг Стоунз? Вони виготовили на Лінінградському заводі. Та не лагідна. Єбана русня. Зв'язок. Прем'єрні серії. Сьогодні о 19:00. Дивись на світ. По-новому. У четвер. Це моє тобі зізнання. Богдан перейде до букетного періоду. Бодя, не підлизуйся. Та Леся вагатиметься. Салем, ти краще. Бортанула мене. Кому пощастить у коханні? А кому у грі? Це ще не все. У мене ще є квіти. Хто зверху? Прем'єра. Четвер о 20:00. Дивись на світ. По-новому. Геройська мудрість Всесвіту Марвел. Яблуко від яблуні. Рідний тато ростив з тебе кілера з твоїх 7 років. Падає. Тікає. І спецефектно захищається.
Чан-Чі та легенда десятикілець. Прем'єра. Субота о 19:00. Дивись на світ по-новому. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона. З 6 листопада на новому каналі. Вітаю вас на традиційних дебатах економічного факультету. У нас немає головного. Практики. Хочете практики? Голову з плечей. Парі, за півроку ви повинні дати результат, підняти село на ноги. Що за село? Подалі від очей. Welcome. Голову у крісло. Кандидат на посаду сільського голови. Що за штрих? Щоб село не кисло. Настав час зробити життя в Антонівці краще. Голову у діло. Ми відкриваємо криптоферму. Голову на мило. Все йде як по маслу, ні? Трансформатору глина! Поритись, грант ваш. Ну а ні, будете відраховані. Голова. Комедійний серіал з амбіціями. З 6 листопада о 19:00. Дивись на світ по-новому.